98 внутрішньо переміщених осіб у Черкаській області мають статус безробітного станом на липень 2018-го. Три роки тому у статусі безробітних перебувало і подружжя Фещенків із Донецької області. Тоді вони отримали 6 тисяч гривень на відкриття власної справи. Як їм вдалося за цей час поліпшити та удосконалити свій бізнес, дивіться у матеріалі Ірини Філенко. Тепер ми перетворюємося на улюблену усіма, улюблену. Цінку пити. Тепер я ось така. Похрюкаємо. Це організаторка дитячих свят Вікторія Фещенко до Черкас. Вона із чоловіком приїхала 7 жовтня 2014 року із Донецької області. Через рік подружжя відкрило власну справу. Підняли вторую ногу. Підняли другу ногу. Не виходить? А якщо так? І покрутили своїми руками і ногами. Дуже сильно люблю дітей. Ми з чоловіком любимо дарувати свято, взагалі дарувати позитивні емоції. Ну і любимо, коли все навкруги ось так святково, весело, радісно. Валерій Фещенко до переїзду з Донеччини працював водієм. Коли дружині вдалося отримати допомогу на відкриття власної справи, долучився. Я сьогодні буду з зайцем. Це такий великий крош, ростова лялька. От, і буду гратися, бігати за ними, за дітьми. Так. Ну і як проводити якісь танці, анімацію. Найбільше мені подобається піратів. Це Джека Вороб'я. Вихователька дитячого садочка Неля Кравчук із подружжям організаторів працює із початку їхньої діяльності. Каже, що вони серед батьків-вихованців найпопулярніші. Все, що зараз популярне серед дітей, от в них є всі ці костюми. Від віку залежить і від хлопчика і дівчатка. Дівчатка люблять там принцеси, Ельзи, от і Пепи навіть іноді, а хлопці більше там спайдермени, якісь бетмени. Щоб отримати одноразову виплату на відкриття власної справи, необхідно мати статус безробітного. З початку року в обласному центрі зайнятості одна людина отримала одноразову допомогу на відкриття власної справи. Півсотні осіб працевлаштували. Серед внутрішньопереміщених осіб в поточному році одна особа у нас почала займатися за допомогою служби зайнятості, за сприяння служби зайнятості, підприємницькою діяльністю. Це жінка в місті Черкаси, вона організовує та проводить розважальні свята для дітей. Люди шукають роботу за різними професіями. Більше ніж половина з тих осіб, які у нас перебували на обліку, це 53%, це особи, які до нас приїхали, мали вищу освіту. Це професіонали, це службовці, це законодавці, це і лікарі, це і продавці, це і особи, які надають юридичні послуги, послуги справа, це і особи, які мають бухгалтерську освіту, і робітничі різні професії, і муляри, і столяри, тобто зовсім різного спрямування. З дітьми працювати дуже добре, класно, відпочиваєш душою, але хочеться щось більше. Працюємо вже дуже багато, можу сказати так, 4 чи 5 років, точно не пам'ятаю. І ти хочеться, так, приїжджаєш в садочок і дивишся, ми ж могли б теж зробити такий же садочок. Ірина Філенко, Тамас Горозія, новини.